Ты упевнений на конт хитрого хлопца? Цалком. Його мало хто відає, але він у своїй справі найліпше. Єсть праця. Треба доставити важний пакет на Першомайську в районі заводу. По оплаті не хвалюся. Зможеш згодні працювати. Йон згодний? Тоді збере клієнтів. А починай. Що відбувається? Чому всі полюють за пакетом? Не за пакетом. За тобою. Головне, що ти повинен ведати. Головне, що ви повинні ведати, ставити можна або на найомника, або на велосипедиста. Його шанець 1 до 42. We'll be right back.